відвідали 50 територіальних громад, які визначені згідно перспективного плану як перспективні до об'єднання. Нами було надано консультації таким територіальним громадам, і вже є певні результати. Тому що я розумію, дуже багато було створено таких уже громад, більше 10, так, якщо я не помиляюся, вже ті, які отримали сьогодні висновки. Нашої появи з нашим проєктом марафоном якраз і власне в багатьох районах розпочалася реальна робота по децентралізації, де люди вперше сіли за круглим столом, де ми з ними розмовляли, де розповідали, де люди почали вже, реально почали, почався процес. Треба сказати, цей марафон, от я оцінюю по Волині і так по інших регіонах, він дав дуже серйозний такий імпульс для пожвавлення цієї роботи. Якщо говоримо за Волинь, то в нас існувало в 15-му році це 5 громад, перших об'єдналося, потім ще 2 громади на початку 16-го року, там всередині, і Люблинецька і Шацька. І ось 11-18 грудня у нас вибори ще 8 громад. Є ряд особливостей в самому бюджетному процесі, це формування бюджетів. Особливо ті територіальні громади, які вже об'єдналися, вони більше всього цікавлять, а як от нам зараз складати бюджети. Тим більше, що бюджетні прямі взаємовідносини, вони частина, тільки дві в нас набудуть з 1 січня. Це Люблінець і Шацьк. А всі інші вони набудуть з 1-го, де вибори будуть в грудні, з 1 березня. А ті, які об'єднаються і вибори відбудуться з 1 травня, набудуть тих прямих бюджетних відносин з 1 липня. Наразі навіть там, де створені в нас об'єднані територіальні громади, досить мало змінилося в організаційному плані управління об'єднаною територіальною громадою і управління її публічними фінансовими ресурсами. Мало змінилося. Тобто в цьому плані я бачу більше за все, це таке злиття механічне більше, ніж організаційне. За нами закріпилася чітка установка, що ми весільні розпорядники. І як я кажу громадам, беріть багатого і красивого. І поки що дають проданне, женіться, будь ласка.